Зараз до нашого ефіру приєднується Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства. З ними поговоримо і про експорт зерна, і не лише про нього. Я вас вітаю, пане Тарасе. Вітаю. Отже, попри всі складнощі, попри блокування у Босфорі, Україна все ж таки продовжує годувати світ. Розкажіть, будь ласка, чи вдалося виконати план з експорту нашого зерна за попередній рік і з чим ми входимо, власне, в новий рік? Варто відзначити, що завдяки скоординованій діяльності аграріїв, трейдерів, держави, всіх учасників і перш за все відкриття зернової ініціативи з кінця липня поточного року, в 2022 році вдалося експортувати понад 50 мільйонів тонн зернових, олійних та продуктів переробки. Скажемо відверто, це дуже гарний результат, враховуючи, що весь рік майже минулий йшла війна. І він є одним з кращих за там, останні роки. Тому все-таки, знову ж, в тому числі завдяки зерновій ініціативі, вдалося суттєво надолужити в темпах експорту. Та, наприклад, останні 4 місяці середньомісячний темп експорту зернових, олійних та продуктів переробки фактично досяг довоєнних показників. А як може змінюватися ціна на продовольство цього року? І чи ситуація в Україні, вона продовжить впливати на ціни на світовому ринку? Україна залишається основним гравцем, одним з основних гравців на міжнародному ринку. І однозначно стан виробництва та перспективи експорту з України впливають на міжнародні ціни. Наразі міжнародні ціни на основні сільськогосподарські продукти залишаються високими. І поки що, в тому числі через продовження війни в Україні, не видно перспектив їх зниження. Тому ситуація на міжнародних ринках залишається напруженою, всі залежать від поставок з України. На жаль, певна частка площ залишається в тимчасовій окупації, виробництво зменшується, тому ціни на міжнародних ринках залишаються високими. І якщо Україна не зможе повноцінно повернутися, ситуація в кращу сторону не зміниться. Щодо посівних площ, те, що наші аграрії герої це бачать увесь світ, вони вже почалися готуватися до посівної. Але якою буде ця кампанія? Який відсоток земель залишиться взагалі без посівів? Чи багато у нас площ, до яких ну, просто неможливо зараз дістатися аграріям? Посівна кампанія складається з двох основних сезонів. Це посів озимих культур. Він завершився. Його провели осінню попереднього року. І потім буде посів ярих культур весною. По озимих, на жаль, зменшення є досить суттєвим. Складає до 40%. Тут, крім військових чинників, ще негативно вплинув погодний фактор. Але наразі аграрії налаштовані максимально компенсувати недосіяні площі осінню та під час посіву уже весни 2023 року максимально можливу площу засіяти. На жаль, розуміємо, що все рівно посівні площі будуть мінімум на 20% менші до показника 2021 року, перш за все через продовження тимчасової окупації областей України в Південному Сході та, на жаль, досить інтенсивне мінування російськими окупантами сільськогосподарських земель на деокупованій Харківщині та Херсонщині. А окрім воєнного фактору, які ви ще складності прогнозуєте у посівні цього року? Основний виклик – це фінансування, оскільки багато втрат в агровиробників, також суттєво здорожча логістика. Відповідно, незважаючи на високі міжнародні ціни, українські фермери отримують ціни значно менші, ніж мали в довоєнний час. Тому основний виклик – це фінансування, тобто знайти достатньо ресурсів, щоб купити насіння, дизель, мінеральні добрива, засоби захисту рослин, щоб виконати посівні роботи. Звісно, залишається безпековий, перш за все, в прикордонних областях з точки зору і продовження бойових дій, і
мінування, але якщо брати в національному масштабі, то це дійсно основний виклик – це достатня кількість коштів, щоб якісно провести посівну роботу. А фермерам на яку допомогу від держави можна сподіватися цього року? Для того, щоб відбулася успішна чергова посівна кампанія, буде продовжена робота доступного кредитування 579. Фактично, аграрії були основними користувачами цієї програми в 2022 році. Це якраз ця програма надає можливість отримати ці необхідні кошти для посіву. Тому буде пролонгована її діяльність в 2023 році. Кошти на це в бюджеті зазначені. Крім того, для малих виробників планується продовжити програму з підтримки виплати коштів на 1 гектар. Минулого року це було понад 3 тисячі гривень та на 1 корову. Минулого року це було понад 5 тисяч гривень на корову. Тобто, знову ж, фінансово підтримати. І для тих, хто, незважаючи на складності, готовий далі розвиватися, продовжують діють гранти від держави на сади, теплиці та будівництво переробних підприємств. Скажіть ще таке, чи прораховували у міністерстві, скільки часу може знадобитися на відновлення нашого агропромислового комплексу до воєнного рівня? І який може бути, так мовити, потенційний бюджет цього відновлення? На жаль, дійсно завдані суттєві шкоди. І враховуючи, що в аграрному секторі цикл вирощування довгий, як рослин, так і тварин, тому ми оцінюємо, що на рівні поточних збитків потрібно буде мінімум 2-3 роки для відновлення до воєнних показників. Якщо говорити, скільки на це потрібно коштів, то ми вже бачимо, що прямі збитки завдані по техніці, по елеваторах, по продукції – це понад 6 мільярдів доларів. Тобто це є мінімальна сума для відновлення, але враховуючи, що треба запроваджувати новітні технології і все дорожчують ресурси в світі, то ця цифра може досягнути і до 10 мільярдів доларів. Ну і запитання щодо допомоги іноземної. Нам зараз багато партнерів допомагають. А хто з цих міжнародних партнерів готовий нам допомагати з відновленням от саме нашого агропромислового комплексу? Ми вдячні міжнародним партнерам, бо вони активно і вже в 2022 році підтримували АПК. Були програми по безкоштовній видачі рукавів, насіння, генератори зараз працюють, є готовність підтримати елеватор і інші напрямки. Активні є країни Великої Сімки, крім Європейського Союзу, це Велика Британія, Канада, Сполучені Штати Америки через програму USAID, Японія, Південна Корея. І безпосередньо з Європейського Союзу АПК активно підтримує Німеччина, Франція. Тому ми вже маємо певні погоджені плани це відновлення. І є розуміння, що АПК – це основа української економіки. Ми вдячні за це розуміння і далі продовжимо з партнерами з Європейського Союзу, країнами Великої Сімки, спільну роботу для цього успішного відновлення. Пане Тарасе, я вам вдячний, що ви знайшли час відповісти на наші запитання. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України. Дякую.